Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. На огляді буде цікавий агрегат Мотолідер 250. В народі кажуть Геркулес. Ну що ж, це трицикл грузовий з мостом, з відкидаючим бортом, з усім лихом. Ну отож, буде цікаво. Поїхали! Двигун в ньому на 250 кубів. Тобто цих 700 кілограмів він буде тянути нормально. Бо також ще 125-кубові і 150-кубові версії. Якщо вони вже їздять, то це 100% поїде. Рідинне охолодження, є встановлений вентилятор. В принципі, доволі непогані характеристики, як для його бюджету і сегменту. Бачите, яка потужна передня вилка. Сталева, дуже міцна рама. Ось такі, бачите, з боку виноси є, що при перевертанні вам нічого не задавило. Здорові підножки має. Ось така педаль Альмаз, здоровенна просто. Руль в ньому здоровенний. Все в ньому велетенське. Ось так зблизька все виглядає. 250 Геркулес. Така передня резина широка. Фара яка велетенська. Ось радіатор з пластмасовою защиткою. Є стоянкове гальмо. Додаткове сидіння для пасажира. Так виглядає кузов. Трохи з-за тонкого металу він зроблений. Але ну, потрібно слідкувати за цим. Самі розумієте, такий бюджет. Є підсвітка номеру. Ось такі стопи. Запасочка є. Такий мост в ньому. Ресори ззаді. Підножка, щоб заскакувати в прицепчик, можна було зручно. Вихлопна. Ось бачите, є завіси і тобто сам причіп відкидається. Клама так виконана, бачите, вона сюди йде і туди заходить під низ. Має 5 передач вперед і 5 назад. А бачите, 175 кубіків. О, хотіли нас надурити. Ось карданчик, це реверс. Приборна панель. Бачите, все необхідне в ньому є. Крутиться до 8, як бачите. Дублюється передача, яка включена, нейтралка показується. Ручки зручні, чималі. Такі зеркала заднього виду. Непогані, до речі, нікельовані. Гарно виглядає такий класичний дизайн у ньому. Є такий велетенський кейс для інструментів. Просто здоровий. Нереально здоровий. Мені тракторах менше ставлять. Ну, ви розуміли. Машина, щоб працювати, щоб їздити кожен день, щоб вона була грязна в болоті і десь їхала. Якщо задок пригрузити, бачите, яка тут резина, по такому болоті вийде, я вам кажу. Я бачу, як тут чуть-чуть задок нагружають, кидаю щеплення, він дебиг їде. Всяке буває. Передня вилка м'яка, тому він пригає і далі так газує. Як він дизель на ньому можна гасати, поняли? Виворот непоганий. Ціну ви бачите на екрані. Машинка в наявності. Ось така вам цікава техніка. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.